Зараз вирубили ІТП, щоб його не затопило. Бачите, вже рівень води, вон Євген ходить. Чоботи скоро будуть повні. Заступник голови ОСББ Сергій Філонов розповідає, підвал будинку затоплює вже четвертий раз. Наступна ситуація у нас трапляється, на жаль, вона вже трапляється не перший раз. Це в нас є так називаємо ІТП, це обладнання дуже дороге, воно коштує більше мільйона гривень, яке дозволяє регулювати подачу теплової енергії на будинок, тобто економити гроші населення і, опять же, щоб то не було, грубо говоря, або дуже холодно, або дуже спекотно. Сергій каже, під час одного з затоплень у будинку згорів тепловий насос. Ситуація наступна. Тобто є комунікації, вони проходять не в землі, а в таких коробах. І тобто там лежить труба опалення, труба водоканала, ще й інші труби. І коли йде прорив труби водоканала, то все це по цим коробам йде в теплову камеру, яка розположена біля будинку. З неї це, опять же, по цим коробам, які проложені вже під ті труби, воно заходить в будинок. І з підвалу це вже заливає теплову камеру. За гроші ОСББ вдалося встановити насос, який спрацьовує автоматично та починає викачувати воду з теплокамери, розповів заступник голови ОСББ. Нам довелося витратити гроші і зробити так називаємо приямок. Тобто в цій тепловій камері якби така ще більш глибока яма, коли вода туди потрапляє, врубається насос і він починає відкачувати цю воду. Це довелося витратитися на насос, на шланги, на обладнання. Начальник дільниці водопостачання Інгульського району комунального підприємства «Миколаївводоканал» Сергій Безушко говорить, на проривання труб у місті впливають солона вода, старі труби та відключення електроенергії. Ситуація у нас, аварійна, але стабільна. На усі витоки реагуємо як можна швидше і беремо їх зразу вже. Були вже витоки у нас тут. Це скритий виток. Коли наша магістраль перетинає магістраль теплотраси чи йде поруч, і тоді виток не піднімається нагору, а попадає у теплотрасу і топить підвал. Для цього потрібно час, щоб знайти, бо немає витоків наружі. Безушко каже, прориви можуть відбуватися у різних місцях через неможливість змінити трубу повністю. Є такі місця, де неможливо замінити його одночасно, такі як проїжджа частина, асфальт, бетонні покриття, які проходять, доріжки, тротуари. Коли є зелена зона, то стараємося замінити якомога більше. Усім правлінням ОСББ, ЖЕКа, ми пропонуємо і просимо їх произвести гідроізоляцію, тому що такі витоки, вони просуваються і підтоплюють підвали. Остання аварія сталася 16 травня, каже начальник дільниці водопостачання Інгульського району. Загалом ремонт водопровідних труб займає від 5 годин, у залежності від виду та масштабу аварії. Богдана Будолуца, Роман Волинський, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.